На сцені танго. А ще самба, хай-гілс та інші стилі танцю. Це концерт «Танцюй зі мною, Україно». У ньому беруть участь найкращі хореографи, найвідоміших перформансів. У концертному залі справжній аншлаг. Дніпряни кажуть, прийшли заради виступу Євгена Кота. Мені дуже він подобається, енергійна людина, красива, емоціонально заряджена. Те, чого нам не вистачає в житті, коли дивишся на нього, хочеться бути таким, як він. От, незважаючи на те, що в Україні він все це може робити активно, енергійно, позитивно. Хочеться бути таким, дивлячись на нього. Танцюю вже 16 років. Направлення в мене – народна хореографія. Кот являється моїм кумиром. Не тільки він, але й його дружина. Хоча я не займаюся подібними танцями, але її пластика – я хочу саму собі таку. Євген Кот – хореограф і переможець шоу «Танці зірками». Ділиться. До концерту готувалися 4 місяці. Творили програму з 3 частин. В першій частині ми даруємо глядачам максимум енергії своїм танцям. В другій частині ми розповідаємо про танці і кличемо наших глядачів танцювати і робити шоу разом з нами саме на сцені. А третій блок називається «Україна». І цей блок про Україну. Номера, які поставлені, які придумані про Україну на сучасні твори музичні. На одній сцені з Євгеном – його команда з 6 танцюристів. А ще – дружина Наталя Татарінцева, уродженка Дніпра. Вам, Дніпро, подякувати за таку вашу землячку, за мою дружину. Тур всеукраїнський та благодійний. Частина з продажів квитків піде на відбудову шкільних укриттів на деокупованих територіях. Олександр Мірошенчев, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».